місцевому розвитку Виноградівщини і згідно статуту підприємства ми призначаємо керівника і укладаємо контракт з керівником підприємства. Попереднього керівника контракт закінчився, він, скажімо так, не справився з поставленою задачею, але це інше питання. І тому зараз я вношу, згідно статуту комунального підприємства, кандидатуру Артура Францовича, і якому надаю слово. Меня зовут Артур Шереги. Я проживаю в Виноградове. Образование бакалавриат экономическое, магистратура юридическая. Живу в Виноградове последние 6 лет. Родился в городе Люберцы Московской области, школу среднюю заканчивал в Москве. В прошлую сессию я голосовал, что не снимать Шевчука и дать ему 3 месяца. Ви вважаєте доцільним тепер міняти всадників на переправі? Ну, так, грубо говоря, є у нас така приказка. Лошадей на переправі не міняють. Ну, я не хочу вас прирівняти до лошадей, але я хочу вас як вершника спитати. Ви вважаєте доцільна ця заміна? Тепер на такому етапі вже. І чи ви даєте собі відчот, що на вас лягає дуже-дуже велика відповідальність? Довести цей, хоча б цей раз об'єкт, за який було дуже вкладені великі кошти, і з яким ми заключили з Євросоюзом контракт. Що стосується зміни руководителя, то це ви, як депутати, його міняєте і назначаєте нового. Я лише кандидатура на пост. Не моє рішення зняти предыдущого руководителя. Ми знайомі, дійсно, можу сказати, що людина відповідальна. Але знову ж таки, то, що тільки що мій колега озвучив, якось я минулий раз дійсно не була із поважних причин, але навколо хоспіса завжди були такі у нас терпіння, і для мене особисто, навіть будучи головою адміністрації, не зрозуміло, тому що цей об'єкт дійсно настільки важливий, як ніколи. Зараз 24-та година, що у нас стільки ракових захворювань, як ніколи. І туберкуляз, тим паче район світиться на всю область і на цілу державу. Однозначно ці об'єкти потрібні і не треба зараз зациклюватись і робити акцент на тому, що де шукати бар'єри, щоб не продовжувати. Але все ж таки те, що ми озвучили, наша фракція, треба було людину не кидати зразу на фінішній полосі, треба було дати пану Шевчуку завершити об'єкт. Необхідно обов'язково призначати керівника на цю посаду, аби як українська сторона, так і сторона, яка інвестує кошти в цей об'єкт, мала особу уповноважену і безпосередньо поклала на цю особу відповідальність за цей об'єкт. Сесія районної ради вирішила призначити керівником КП агенції місцевого розвитку Виноградівщини Шереги Артура Францевича, голові районної ради Любка укласти Шереги Артур Францович контракт строком на 1 рік. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань законності, правопорядку та місцевого самоврядування. Ставлю даний проєкт рішення в цілому. Хто за? Отже, рішення прийнято.